На Прикарпатті військовий збив на смерть дитину і хотів приховати ДТП. Аварія сталася в селі Миколичин. Машину, якою керував 22-річний військовослужбовець, занесло. І вона, перетнувши зустрічну смугу руху, виїхала на узбіччя. Там в той час знаходився 9-річний місцевий хлопчик. Після наїзду чоловік спочатку травмовану дитину повіз до найближчої лікарні та в дорозі помітив, що хлопець вже не подає ознак життя. Розвернувши автівку прямо біля лікарні, військовослужбовець поїхав назад. Наступну зупинку зробив на березі річки, де і вирішив заховати тіло. Водія вдалося знайти і затримати. Проведеними слідчими розшуковими діями було встановлено, що водієм автомобіля, який вчинив наїзд, є один із місцевих жителів Надвірнянського району. Після того, коли працівниками поліції було встановлено цю особу і місце його проживання, він вийшов на зустріч до працівників поліції і вже тільки тоді, скажімо так, зізнався у вчиненому. Водій такі свої дії, пов'язані з тим, що він все ж таки не доставив дитину в лікарню, а в нього виник умисел її приховати тіло, пов'язує своїм страхом, переляком, шоком. Такому плані. Наскільки це відповідає дійсності і вже, скажімо так, давати конкретну і кінцеву юридичну оцінку його діям буде суд.